Всім вітання. Сьогодні буде розпаковка посилочки, яка прийшла мені від Володі Євдокімова. Ось такий пакетик. Давайте розглянемо, розпакуємо, що там. А ось що це? А це лінієчка. Лінієчка. Так, акуратно. Акуратно. Акуратно, не спіша. Коротше, зараз розкажу цю лінієчку, наскільки я зможу розказати. Шик. Просто шик. Так, тоже не треба. Да. Да, хлопаки. Це вам не... Это вам не это. Это вам не это. Логотипчик. Чітко. Ну, скажу так. Ну, в першу чергу, дякую, Володя. Блін, а що це? Це текстоліт. Ну, блін, круто. Не знаю, наскільки видно. Добре, не добре. Ну, зараз трошки світло. Дякую за презент. Презент просто бомбезний. Яка передісторія? Я вже таку, як хто слідкує за каналом, знає, я вже таку лінієчку собі замовляв. Ну, в моїх умовах це супер клас. Я вам навіть покажу, як я її зберігаю, як вона в мене зберігається. Секундочку. От лінійка зберігається в мене от так. Тут мій... Моє прізвище, мій бренд, Володя. Ну, я, було таке в мене замовлення, я хотів, щоб на лінійці було. От. Потім, звичайно, я пожалів, тому що хотілося мати від бренда Мірок. Такий, як то кажуть, виріб. От. Так що, Володя, прочитав мої думки. Ну, то таке. От як вона в мене зберігається, я зроблю таку імпровізовану зберігалку, називаємо так, от такий собі щось, органайзер. От. Мені дуже, чого так сподобалося, бо, ну я, чесно кажучи, не люблю, от тут Володя зробив таку, тут є дірка, щоб вішати, але воно мені не подобається вішати так, а отак от мені більше подобається. От. І ця лінійка, вона в мене така, можна сказати, похідна. Тобто вона більше зі мною їздить в машині чи в сумці робочій. Навіть, чесно кажучи, вона в барсетку поміщається, лінієчка ця. Так, оце такий похідний варіант, супер. Але є такий момент, що носиш з машини в майстерню, тобто не конче зручно. От. І так, то вже відставимо. Ставлю вас на штатив. Коротше, що? Це лінійка старого зразка, це лінійка нового зразка. Чим вона відрізняється? Ну, в першу чергу так, вернуся. Тут видно стандартна лінієчка від 1 до 12 см, так само звідси, від 1 до 12. Тобто, я один момент зауважив, що мені не вистачає, коли я міряю щось, от коли міряєш звідси, давайте так поставлю, може. Так. Коли міряєш, допустимо, є дата, і міряєш звідси, що тут відмітки йдуть від 12, і незручно рахувати деколи. Ну, тобто треба десь відміряти чи від краю поміряти. Звідси не завжди так зручно, а звідси ще досить нормально. От так собі проставив і поміряв. І я якийсь момент зауважив Володіві, ну, чому би не зробити, щоб була одна
відмітка від 1 до 12, а звідси від 12 до 1. Ну, Володя, в принципі, відгукнувся. Я думаю, що в нього і так було такий варіант в голові, просто, як то кажуть, може, я був такий останнім гвоздьом. Ну, принаймні він казав, що я його якби надихнув на це. От. І він зробив іншого трошки дизайну, але він не просто зробив від 1 до 12, а як бачимо, він зробив тут здублював, тобто 1-12 і 12 від 11 до 1, так само і тут. Тобто тепер можна буде собі поміряти 1, 2, 3, 4, 5, ну тобто тут чітко видно відміряти. Ну і відповідно так, від краю, від краю, від кромки проводити. Ну що, в принципі, всі знають, як це робиться. Ну, я взагалі отак. Є відео у мене раніше по цій лінійці. І в Володі відео є, можна сказати, відеоінструкція, що ця лінійка може робити. Тут і кути, і все. Плюс лінійки, ще тут новий дизайн. Ну, тут Володя експериментував з текстолітом. Тут текстолітом досить дуже оригінально, контрастно виглядає. І відповідно ще такий дизайн, типу вишивки. Ну, можемо побачити різницю. Це якби прямий такий йде, пряма насічка міліметрів, а тут такими, ну, такими, я знаю, пірамідками, такими ромбіками, тобто нагадую вишивку. Ось такий дизайн. Ще тут єдине, чуть опор. Цей трошки масивніший відносно цього. От виглядає. І отут такі зняті фасочки, симпатично. Ну, що сказати, доволі симпатично. Доволі симпатично. Ну що, напевно, багато наговорив. Ну, функціонал, звичайно, ми знаємо всі. Тепер єдине, що в мене одна лінієчка буде в майстерні працювати, а одна буде в похідний варіант в машині, чи сумці, чи навіть барсетці. Цілком барсетці вона поміщається і досить удобно. Що хочу порадити своїм підписчикам і глядачам, друзям, сміло можете собі замовляти лінієчку. Ну, вона реально своє відпрацьовує. Плюс, можливо, і у вас якась появиться ідея, і Володя прислухається до вашої думки, і ви будете співавтором, можна так сказати. Будете разом творити історію. Історія твориться сьогодні. Ну, такі гучні слова. Ну, ладно. Володя, ще раз дякую. Всі ссылки будуть в описі під цим відео. Коментуємо, ставимо лайки, ділимося, підписуємося на канал. І до нових зустрічей. Зустрінемося. От, забув сказати. Це, виявляється, прем'єра. Це перша в світі. Так, не побоюсь того слова, в світі. Лінійка з новим дизайном. Це дизайн типу вишивки української і дубльована розкладка цифр. Чому я вжив слово в світі? Тому що реально Володя продає свою продукцію на весь світ. Тобто всі, хто знайомий з Володиною творчістю, так, можна так сказати, знають, що реально хлопака чітко продає на весь світ. Так що, от так. Все, зустрінемося.